Головне, щоб жінка була щаслива. Одна скола тут, а одна скола отут. Приходьте, я буду вам розчиняти. Мілая моя сонечко лісне. Представте, людина там. Рік перекошена. Боже, яка красотка. Ми її вирізняємо із толпи. А ботокс? Вузький у дівчат. А він пішов, значить, оце з дивдогуб. Не ходіть до практикантів. Киці моя, так проблема ж не в тобі. Перегляньте своє оточення. Це ж як наркоманія, правильно? Ну що, я вас всіх вітаю. Це Мурований Лів. Сьогодні чудові гості і чудова тема, до якої ми підбиралися майже місяць. Я б її окреслив так. Індустрія краси і її вплив на нас. Вплив цієї індустрії на конкретних людей, на наше життя, на життя жінок, які, ну, перш за все, користуються її продуктами. Але я хотів би про свій чоловічий погляд на все це. Я хотів би позадавати моїм чарівним співрозмовницям сьогодні свої дурнуваті чоловічі питання. Маю надію, що мене не звинуватять потім у сексизмі або ще у чомусь, бо таке буває. Тому мої чарівні співрозмовниці Олена Похиленко, візажист і стиліст, і Юля Дубінська, косметолог. Абсолютно різний підход у них до того, як зробити жінку красивою, хоча виконується одне й те саме завдання, якщо я правильно розумію взагалі жіночу природу, то жінка має бути щасливою. І ти от хоч вмри, але це треба зробити, це завдання і чоловіків, і власне жінки, і її батьків, і всього оточуючого світу, і звичайно людей, які цьому приділяють увагу, які профі саме в цьому. От, наприклад, стилісти, візажисти і, наприклад, косметологи. От скажіть мені, будь ласка, що змінилося останнім часом, ну, скажімо так, за останні, верніше, ні, давайте так, з того часу, коли ви почали цим займатися, що змінилося в індустрії, в її підході до жінок, в ставленні жінок до цієї індустрії і так далі. Ну, ви зрозуміли, да, про що? От що змінилося? Бо мені здається, що це дуже динамічний процес. Лена, якщо ви... Так, я вже візажистом працюю давно, 19 років. І, скажімо так, я була на самому початку зародження взагалі цього поняття. І коли ще весільний макіяж робився, макіяж на телебачення робився, да, гримери вони називалися, вони навіть називалися візажисти. І, ну, це ж моя професія, я маю на цьому заробляти. Да? Мені це подобається робити жінок красивішими, так, десь підкреслювати позитивні моменти, приховувати негативні моменти, якщо вони є. І я ж мала якось привчити, що не тільки на весілля, не тільки там, да, я маю по суботам працювати. Привчали ми дівчат, що, наприклад, мейк можна зробити на день народження, мейк можна зробити на вечірку, до театру і так далі. Ну, тобто розширювали цю індустрію. Умисно, ну, звичайно, умисно, тому що це заробіток однозначно. І я це признаю як візажист, який пропрацював 19 років. Але, наприклад, якщо до мене приходить клієнтка, я не тільки візажист, а й перукар, на пофарбування волосся і так дивиться на кількість косметики, яку я там виставила. Да? Вона каже: ой, а я зовсім не фарбуюся в житті. Я кажу: боже, як прекрасно, яка ви молодець. Да? Насправді, я досить, ну, мені імпонує косметологія і імпонує догляд за шкірою перш за все. І мій перший косметолог, вона мені сказала: Лена, ти знаєш, краще блищати здоровою шкірою, сяяти, аніж крутим мейком. І я досі, за 19 років, я можу підтвердити кожне слово. Перше є догляд за шкірою, догляд за собою, а потім вже макіяж. Тому що при якісному догляді за шкірою і за своїм тілом, за своїм здоров'ям не потрібен макіяж, або його не потрібно багато. Так, цікава Юля. Думка. Цікаво таке почути від візажиста. Ви знаєте, я в косметології, косметолог в місті Кропивницькому, косметологі з 2009 року.
Спочатку я закінчила курси косметології в Києві, в міжнародній медичній групі. Почала спочатку працювати, знаєте, я таким скептиком була всіх ін'єкційних методик. Я думала, що це все не про мене, я не захочу це все робити і собі, і тим паче своїм клієнтам. І почала з доглядових процедур. Ви знаєте, раніше було дуже мало гіалуронової кислоти в обличчях наших клієнтів, це я маю на увазі. Зараз мені здається, що з'явився дуже великий попит на індустрію краси, всі хочуть виглядати гарними, і це вже десь просто зашквар якийсь в цій темі, тому що через попит з'явилося дуже багато спеціалістів, всі, дуже багато лікарів переходять з медицини в косметологію, тому що тут і заробіток більший, і в цьому дуже багато з'являється тренерів, і тренери теж хочуть відрізнятися один від одного, їм треба заробляти кошти, і починають придумувати якісь різні методики нові, і іноді це просто доходить до якогось абсурду. Ми бачимо там, зараз вже бачимо довгі підборіддя, потім кути на щелепах окремо від щелеп. Ми бачимо якісь да, ось такі. Це, але це ж правда. Не гіалуронова кислота? Це гіалуронова кислота. Теж, да? Це гіалуронова кислота, так. І от приборщуємо в цьому плані, чесно кажучи. І скули, набряки, цього вже стало дуже багато. Що хотіла сказати про тренерів? Дуже багато різних технік, і технік неправильних. Іноді не можна навіть так працювати, тому що можна нашкодити людині. Рекомендуються великі дози. Ну, це не всі тренери, я не хочу прямо про всі говорити, але цього дуже багато. Слухайте, ну є ж, там, скільки б мені не казали, треба робити отак, роби отак, там, та-та-там. От я там двічі на рік відпускаю бороду, і мені всі дають там про... А ти масло для бороди купив? А чого ти не підбриваєш тут? Ну, не робиш це. Ну, тому що у мене метросексуальності рівно нуль. Ну, якби вона була, то, ну, певно, я б хотів би цього. Але для мене борода – це хіп і все. Ну, от. І от оці тренери і все решта. Да? Ми з вами перед початком програми говорили про те, що спрос, як це, запит народжує пропозицію. І мені здається, що зараз вже пропозиція випереджує запит, і вона розповідає запиту, ну, жінкам розповідає, так. А що це ви досі тут не той ву? Так, да? Є таке? Так і є, так і є. І ви, як косметолог, який все ж таки продає ці процедури, не радите перебільшувати все це? Я не раджу, звісно, перебільшувати, і я раджу все ж таки вибирати спеціалістів. Вибирай, дивіться на того, як виглядає косметолог. Якщо він виглядає адекватним, то, звісно, і ви будете адекватними, ну, візуально, я маю на увазі. А є косметологи, які... Є дуже багато косметологів таких, звісно, є. Ну, насправді, у кожного ж поняття, да, там, адекватності, ну, своє. Якщо дівчинка там хоче, мріє, або вона вважає, що великі губи, да, це круто, то вона подивиться, наприклад, на природнього косметолога, в якого немає ніяких прибільшень ні в губах, ні в повіках, там, да, ні в скулах. Скаже, та ні, ну що це за косметолог? Вона собі навіть губи не зробила. Ну, тобто, да, це абсолютно різний підхід. І ми дійсно, от правильно сказали, що ми обираємо собі косметолога, проєктуючи те, як я хочу виглядати. От, да, я хочу приклад, ці губи, то я виберу косметолога, в якого, ну, прям все зроблено, і підборіддя, і, наприклад, розповідають ж косметологи про свої досвіди. О, я собі сьогодні скули чолі зробила, підборіддя зробила. До речі, чому роблять підборіддя? Тому що зараз тренд на трикутні обличчя. Коли розширений лоб. Трикутні і звужене... обличчя. Да, раніше, ну, в мене, як у візажиста, є поняття корекції обличчя. Mm-hmm. Оцей скульптурінг, да, який шалений, так чингачгуками то малюємо темним, світлим, потім все блендеримо, і виходить кінозірка. І
ось це поняття, да? Раніше ми все, що виходило за овал, ми коректували. І раніше трикутне обличчя було неправильним. А зараз це тренд. Тобто, знаєте, наскільки ця індустрія дійсно змінна. Угу. Змінна. І ну, робити собі постійно все по трендам, це можна влипнути, звісно, в історію. Ліна, а хто формує тренди? Ну, зараз я вважаю Інстаграм. Він же нас чує. Я вон тільки вчора там проговорила про футболку, мені Інстаграм видає вже просто мільйон сайтів з футболками. Тобто, якщо дівчинка проговорює тему, я хочу губи, я хочу скули, я хочу те, я хочу це, їй соцмережа це видасть зразу. І от, наприклад, да, я думаю, що зараз всі більш до природнього приходять, тому що мені усюди в соцмережах видає все природнє. А, наприклад, дивіться, ми кажемо, у нас якийсь перегиб. Наприклад, да? Тому що вам це потрапляється, на нас впливає. Ну, це ж сегментація на там, наших інформаційних бульбашок, правильно? Однозначно, да. Тобто у нас йде вплив. А нам здається, що то доля. Раз я це, знаєте, лістанула в інстаграмчику, все, зроблю я собі ці губи, скули, підборіддя, значить, от потрапило воно мені, все. А от скажіть мені, це, ну, Юля казала про перегиби. Раніше для нас були як еталоном, так, краси, ну, наприклад, там топ-моделі. Так? Фешн-моделі, топ-моделі, ну, тут же. Сінді Кроуфорд. Ну, ну да? Типу, Клаудія так. Шифер. Да, колись там і Мерлін Монро, і Бріджит Бардо, і так далі. Зараз, я так розумію, у зв'язку з розвитком соцмереж, ми все ж таки більш до інстаграмних зірок, ну, не ми, я кажу, я, в мене в інстаграмі немає, і, да, хай Бог милує, але, а там зовсім інші зірки. От ми, як ви вважаєте, чи доречно їх сприймати еталоном, і чому, наприклад, все ж таки, модельний бізнес нікуди не подівся, з подіумів жінки не пішли, але там не побачиш. Ні. Чому дівчата, особливо молоді, не дивляться туди, а дивляться на інстаграмність, особливо там московських або там десь ще. Не дай Боже. Да. Це такі, чесно кажучи, техніки якраз з Москви приходять. ТП? Так, здорові губи, там такі, чесно, непристойні назви навіть є. Так, тепер непристойна назва, якщо хто захоче, загугли. Да, Юль? Це точно. ТП – це дві літери? ТП, так, це техніка створення форми губ. Ви щось не договорюєте. Дівчата в курсі, дівчата. Так, і мені теж, ви не скажете, мені доведеться потім ТП оце гуглити, так? Так. З приводу зірок, я не знаю, ви зустрічали десь чи ні, навіть Меган Фокс 2 чи 3 місяці назад в Інстаграм виставила своє фото, зробила допис. Це про те, що все ж таки з гіалуроновою кислотою у нас все ж таки щось не то. Зробила допис, насправді я виглядаю не так, як на цьому фото. Бо на цьому фото я виглядаю, як надувна українська лялька. А, ви, да, щось ви було. Ви бачили таке? Да, да. Навіть же... Був шкандаль з приводу саме української ляльки надувної. Чому саме українська? Ну, і там нас вже помітили. Так вона щось зробила собі? Чи це був жарт? Чи що? Якщо, як я дивлюся її останні фотографії, все ж таки вона трошки... перебільшила з губками, там десь все ж таки є перебільшення, ну, вона вирішила так собі. Так, хочу знати... Чи треба на зірок нам треба бути собою, перш за все. І треба підкреслювати так, з віком ми старіємо на всіх шарах і кісткова система, і м'язи, і шкіра, і жирова клітковина, і, звісно, що з віком все це провисає, і нам, що нам треба зробити, це просто заповнити ті місця, ну, якщо ми говоримо про гіалуронову кислоту, і там, де не вистачає цього об'єму. Mm-hmm. І підкреслити свою натуральність, а не брати там шаблони там, з зірок чи... Юля, є можливість зробити це так, щоб твоє обличчя не змінилося?
ну от взагалі не змінилося. Я маю на увазі, що так чи інакше, у мене є там кілька знайомих дівчат, які в доволі молодому віці беруть і починають це все робити. Потім раз, воно щось несиметричне, вона доколює в іншу сторону. Перекос пішов туди, там. І це нескінченний процес. Ну, є можливість це зробити, і при тому, ви ж самі кажете, про тренерів, про косметологів, які, я ж так розумію, що кожен грам гіалуронової кислоти – це плюсик, правильно? Ну, так. Давай зарядимо от скільки чи от скільки. Ну, це ж теж робота і це заробіток. От де народжується оце? У вас же є клієнток, ну, купа. Все одно під час процедури, чи то масаж обличчя, чи то там зачіска особливо, це ж години. І дівчата про щось говорять. І я не вірю, що вони не розказують про свій, про свою мотивацію зробити щось. От скажіть мені, яких топ мотивацій, чому я хочу зробити великі губи? Ну, знову ж таки, про Інстаграм. Зараз всі продають себе, свій бізнес. І треба, а що таке, що привертає увагу, це візуал, так? І перше ми бачимо, що картинку десь. І комусь хтось вважає, що якщо побачать здорові губи, звернуть увагу, натиснуть і подивляться і так далі. Наприклад, один із варіантів. В когось просто, можливо, оточення, низька самооцінка і так далі, можливо, із-за цього. Хтось хоче привернути до себе увагу людей, будь-кого, як варіант. Таких випадків, мені здається, дуже багато. Ну, в мене топчик такий... Я своїх клієнтів, знаєте, як вирощую все-таки. І в мене топчик, ну, не хочу старіти. Не хочу старіти. А чому тут? І більшість, ні-ні, от до перегинів, ні. В мене практично немає такої аудиторії з перегинами, тому що я, вони мене питають, Ліна, так хочу губи вколоть. До кого піти? Навіщо? От... До кого піти? Ну, то хоче вона, щоб бути щасливою. Ні, наприклад, дивіться, можна розібрати... Дівчатам я геть такого, ну, взагалі не рекомендую. А якщо, наприклад, жінка за 45, там, да, з'являються в губах кислітні зморшки. Так. І вони, ну, вони реально зменшуються з віком, тому що у нас ця гіалуронова кислота зменшується кількість її в організмі. І для того, щоб розрівняти, значить, ці зморшечки і зробити, як було, наприклад, 5 років тому, можна підколювати гарні продукти, там 0,55 у такусіньку кількість, просто для зволоження. Не для збільшення об'єму, а для зволоження. І от ви кажете, от непомітно, це буде непомітно. Коли ти не робиш із себе когось іншого, а коли ти трошечки такий реверс робиш, трошечки, ну, я досить акуратно. Трошечки, я вибачаюся, трошечки поправлю, що все ж таки так, ви правильно сказали, що 0,5 мл для того, щоб невеличкий об'єм до того стану, як було там в молодості, наприклад. А кислітні зморшки, там є інші техніки, їх окремо заповнюють, ми заповнюємо окремо, і це не має гіперкорекції, це дуже так, гарно виглядає, так, і так. Просто жінка виглядає... Корекція вікових змін, правда? Так, корекція так, просто змін. Жінка виглядає... Гарною молодою. Гарною молодою. Так. Ну, це коли ми потихеньку це зробили, так? Але так. Скажіть мені, от я, ну, ходять по місту дівчата, і ти звертаєш увагу, що там, ну, ще досить далеко до вікових змін, але оці губи вже треба зробити. От вони це спілкування з в якомусь колі, в якому перший хтось зробив, це ж як наркоманія, правильно? Хтось сказав, блін, такий кайф, а давайте всі зараз, ну давайте. Хто-то согласився, хто-то не согласився, так? Отут, скажіть мені, будь ласка, я ж чоловічий, ну, свій погляд. Де в цій схемі дурнуватій є місце чоловіка? Я не зустрів, у мене, ну, звісно, що у мене своє коло спілкування, немає жодної, ну, жодного у мене знайомого, який би сказав, що мені оце подобається. Це жіноче коло диктує таку моду? Чи є такі чоловіки? От не, я ж чому питаю, що вони розказують, ті дівчата, які там захотіли ще в молодому віці оце зробити? Ну, вони, ну,
класно, от подобається мені великі губи. От ніколи в мене таких не було, а я такі хочу і все. Але тут питання в професіоналізмі. Бо якщо повернутися до питання професіоналів, у візажистів є поняття золотого січення. Так? Леонардо да Вінчі, коли ти робиш пропорцію, яка відповідає пропорціям усім обличчя. Оці великі губи – це явно переген, і явно це ніяк не гармонійно виглядає. І це питання у косметологів. Я, наприклад, коли до мене приходять і просять висвітлити волосся, натуральне, гарне, там, да, хочу стати платиновою блондинкою, я відмовляю. От натріс. Натріс. Так. Я відмовляю, тому що я краще зароблю гроші на догляді, кажу, сонечко моє, давай я тобі краще зроблю вітаміни, догляд за волоссям, воно стане блискучим, гарним, класним, аніж потім я ж його буду і рятувати. Угу. Анджеліна Джолі в всьому виначення? Я думаю, що... Це ж є чоловіки роблять, люблять, правильно? Не знаю. У мене є одна кохана жінка. Чому сама Анджеліна Джолі спливла у вас зараз? Ну, тому що вона перша. Ну, вони природні, великі губи. Ну, в неї так, в неї природні гарні губи, так що вона тут не при чому. Слухайте, я все ж таки... аналізувала її фоточки. Чесно вам скажу. Ну, я аналізувала. Таки вона щось підколювала, ну чесно. Да, в неї природні класні губи свої, такі прям м'ясиста нижня губа. Але от верхня в неї не була такою. І вона змінюється, її губи, от фото подивиться, більш такі натягнуті, а потім більше зі зморщичками. Тобто гіалуроночка виходить, не виходить. Ну, ми ж не заліземо, да, до її косметолога. Що вона там робить? Я помітила зміни. Да? Угу. Так. Я думаю, що це просто бізнес і гроші. Бізнес і гроші. Так. І теж є в нас проблема в Україні, що в нас з'явилося дуже багато дешевих препаратів і процедуру ін'єкції губ можна зробити за 2000, за 2500. І, чесно кажучи, ну, хороший препарат, він, я от ін'єкую ті препарати, які коштують на порядок більше, там 3-4 тисячі сама, сам препарат коштує, плюс іще робота, плюс ті матеріали, які я використовую, плюс я навчаюся постійно, і це все ж теж входить в прайс. Ну, тобто не може хороша робота, якісні препарати коштувати дешево. А із-за того, що з'явилися іноді навіть не сертифіковані, дуже багато неякісних препаратів, дешевих, і із-за того, що вони дешеві, їх можуть, звісно, багато хто собі дозволити ін'єкувати. І от тоді ми бачимо дівчаток з великими губами. Але ж, знову ж таки, те, як виглядають губи, залежить також від самого препарату. Є такі препарати, які дають більш натуральний вигляд, а є такі препарати, знову ж таки, дешеві, неякісні і так далі, які дають негарні форми, вони набрякають, дають міграцію. Потім ми бачимо такі вузки у дівчат, міграція препарату просто вище, ніж треба. І, ну, коротше, що я хотіла сказати, що дешеві препарати з'явилося дуже багато на ринку, тому із-за цього багато дівчат можуть дозволити собі... Так, і дозволити собі це зробити. Тобто, якщо 5-7 тисяч коштує ін'єкція губ, уже дівчинка вже не так мало собі, не так багато собі дозволить. Так? Так. А 2 тисячі вже кожен може собі там. Просто от професіонал, це ж не лише про те, що ти купив гарний препарат, ти вмієш це колоти, але ще й в людських якостях. Коли до тебе приходить дівчинка і каже, хочу вколоти ці всі 5 мл і всі, знаєте, там, в мої губи, ти кажеш, ні, сонечко, а чого ти хочеш це зробити? У мене перше питання, коли дівчина хоче з волосся по пояс рубанути кареху, я питаю, що сталося? Ну, що сталося? Мене не цікавить цей момент гроші, мене цікавить цей момент людина і її внутрішній стан. Чому? Через що ти вирішила ці губи зробити? Навіщо тобі це сонечко? І там спливають різні особисті історії. Там, да, знаєте, ага, значить, в мене там чоловік був, пішов, значить, я тут така розумна, 10 в мене там у світ, а він пішов, значить, оце до губ, грудей, попи і там і так далі. Зумієте? Буває ось таке. І тут, як професіоналу, да, Юлі,
мені треба сказати: Киця моя, так проблема ж не в тобі, там, да? Не в твоєму волосі, не в твоїх губах. Це все зробити за 5 секунд можна. А чи зникне перша причина цього бажання? Знаєте? Тож чоловік десь в цій формулі таки є. Хоча б з мінусовими, мінусова складова, він все ж таки є. Це, да? Це до питання, да, чого, навіщо це жінки роблять? Скажіть, будь ласка, от ми ж розуміємо, що тренди там з'являються, щезають, колись змінюються. Мені здалося, що останнім часом вже оцих страшенних вій, оцих, які отак прямо отак очі закривають, отакі, що тренд на них трошечки щезає. Слава Богу. Це ж процес, який можна повернути назад, щось там викачують з тих губ, повертають їх в нормальний стан. Можливо, так, це зробити? Так, гіалуронове, мене, я люблю це робити. Я коли бачу негарні роботи, я, дівчатки ж приходять, і вже в них, наприклад, є гіалуронова кислота в губах. І то я їх так акуратненько розказую, що це має виглядати по-іншому, і давайте ми будемо це все розколювати. Є у нас фермент гіалуронідаза, яка розчиняє гіалуронову кислоту. Слава Богу. І так що приходьте, я буду вам розчиняти. У мене питання до косметолога. Так. Був в мене досвід розчинення філера в губах. І мені все це набридло, я вирішила все. Не хочу. Розчиняла. І дивіться, гіалуронідаза, вона розчиняє не тільки штучну гіалуронову кислоту, але і свою, я так розумію. Її все одно, вона не розрізняє, яку гіалуронову кислоту дивіться, розчинити. Бо це, значить, із того, що було прекрасно, геть мене їх не стало. Воно, це просто. І потім, знаєте, ось цей момент протримати і подумати, так, а коли мій організм почне виробляти ту гіалуронову кислоту, щоб стало нормально? Тобто, поясніть ось цей момент. По-перше, є такий момент, що ми могли забути, як виглядали наші губи. Я дивилась, в мене фоточки є в Інстаграмі. По-друге, є такі випадки, коли треба розчиняти. Однозначно. Десь за... Міграція, да? Міграція філера, або перегини. Да. Міграція і те, що гіперкорекція, і буває, що просто препарат не підходить саме для губ. Угу. І воно виглядає ненатурально, негарно. І це треба видаляти. Можливо, вам, мабуть, ніхто на це питання, це треба робити дослідження, щоб відповісти... Чи розчиняє власно, правда? Чи розчиняє власно, так. Можливо, розчиняє власно, але тут, знову ж таки, треба вибирати хороший фермент. Бо ферменти теж бувають різні. Треба, щоб це був фермент сертифікований, європейської якості, і тому все буде добре. Не треба цього боятися, розчиняти нехороші препарати – потрібно, тому що з часом це може призвести до нехороших розчиняти. Да. Скажіть мені, Бовдуру, що таке філер? Оце ж гіалуронова кислота щільна, да, Юрій? Так, щільна так. Гіалуронова кислота. Це якраз той препарат, який ми вводимо в губи, в скули, там куди треба. Називають контурна пластика. Якщо в тебе нема, то тобі зроблять. Так філер це що? Гіалуронова кислота зшита, яка в тканинах знаходиться певний час. В залежності від того, яка пропорція модифікованої, не модифікованої, тобто шитої, не шитої гіалуронової кислоти в препараті, воно це визначає час знаходження цього препарату в тканинах. Так. Тобто, так. А ботокс? А ботокс – це токсин. Це токсин. Це токсин. Угу. Це токсин. Підніміть бруд, да? Ага. Це токсин, який розслабляє, блокує передачу нервового імпульсу до м'язу. Тобто ми... А на що ж вони його отоїво? Щоб бути гарними. Це моя, чесно вам скажу, це моя улюблена процедура. Я вже собі ін'єкую ботулотоксин 10 рочків, і клієнтам теж. Ми не бачимо зморшки на обличчі, це ж гарно. Чи безпечний він?
Безпечно. Mm-hmm. Ну, є певні стани, захворювання, так, і коли не можна цього робити, але якщо ви у спеціаліста хорошого, то він знає, що кому можна, кому не можна. А кому і не можна? В медицині, я вам хочу сказати, що в медицині ботулотоксин використовується вже давно, і дуже набагато високими дозами, ніж в естетичній косметології. Тому ну, період лактації, онкозахворювання, перези, нервів. ДЦП, наскільки я знаю, да? Для розслаблення м'язів. Це коли не можна. А коли так, при угу. діткам ДЦП да, навіть да, да, да. ін'якують ботулотоксин. Угу. Угу. І це, мабуть, сама така речовина, найдосліджувальна, та, яка пройшла клінічні дослідження від А до Я в косметології, і тому боятися цього не треба. Це невеликі дози, і мене ніяк... Юля, у мене когнітивний дисонанс. Ви щойно сказали, що ботокс – це токсин. Токсин. І тут же ви мені кажете, що він безпечний. І от у мене когнітивний дисонанс. Добре. Поясніть далі. Пояснюю. Дивіться. Знову ж таки, кожна речовина – це або яд, або ліки. Ну, як і віскі, так? Тільки... Да? Як віскі. Так. Для чоловічої аудиторії. І тільки доза нам определяє, визначає, це будуть ліки, чи це буде яд. Тому в певних дозах це абсолютно безпечно. І якщо в нас є такий інструмент класний, ну чого ним не користуватися? Це вибір, звісно, кожного, але це безпечно. І це скоріше для як це, самоповаги жінки, да, її самопочуття і оцього. Для чого це робиться? Для чого? От я я виглядаю себе. Молодше на 10 років. Клас. Клас. Так? Так. Зморшок нема, зморшок нема. Ну, наприклад, да, вони ж складаються ось на лобі зморшки. Вколюють, немає там зморшок. Тому що ці зморшки, коли ти молодий, ти раз гармошечку зістроїв, і гармошечка розгладилась. А в, так сказати, 40 плюс, вона вже не сильно розгладжується. А 50 плюс. І з'являються заломчики, да. І ось ці заломчики жінки сприймають, як все, я постарішала, життя пройшла і так далі. Але це момент, ну, наприклад, що я не люблю в ботулотоксині, в тому, що зникає емоційність. Знову да? ж. Тобто, якщо там, я зараз повіду бровою так, або ось так. То потім вже не вийде, так? Все, покерфейс, ну, на лобі. Да? Угу. Все, ну, він не рухається. А це така частина емоційна, за якою ми можемо зчитувати да, якісь певні емоції, краще розуміти нашого візаві. А тут щось частково блокується. Воно ж не тільки тут блокується. І тут підколюють, зараз full face роблять. Да? Підколюють все, тому що зрозуміли, оце блокувати не варіант, тому що йде компенсація. Да? Якщо ти тут не рухаєш, а зазвичай ти тут рухав, то тут будеш рухати. Організм наш ну, такий досить розумний. І він навантаження перевантажує на інше, тому що роблять full face. Але це особливість моя як психолога. Да? Я люблю емоційність, я люблю емоції, я люблю щитувати. А якщо для когось це, блін, ну, проблема, от все, вона вколола, вона щаслива. Ну, ні, ну я, чому ні? Перш за все, те, що ми починали, головне, щоб жінка була щаслива. Для цього все робиться, я ну, вважаю, що це достатньо несексистський вираз. Добре, скажіть мені. Щодо віку, от, бо тут у нас звучало із студії запитання, з приводу того, що колись, там, звичайно, що доглядають за собою, зараз жінки роблять, починаючи з доволі молодого віку, те, що, про що там і 20-30 років, і не замислювалися навіть, але з віком це стає все більш, там, якісь, можливо, речі більш обов'язкові, більш масивні, більш, там, якісь більш глибокі. Так, ну, можливо. І от поясніть, чи є це все підсадкою, як на важкий наркотик, що після цього ну, це вже потрібно робити все життя. І що буде, якщо там хлоп і місяць не походив до косметолога? О, да. От прям Юлі. Там...
На дачу поїхала сапати картоплю і забула. СПФ-очку не забудь. Так, це точно. Дивіться, за шкірою треба доглядати точно так само, як за своїм волоссям. Ми кінчики підстригаємо там раз в місяць, наприклад. Ми фарбуємо волосся. Так само, як нігті, вони відростають. Раз в два тижні ми ходимо, там, чи раз в тиждень робити манікюр. Так само і з шкірою, вона теж оновлюється. І вона теж змінюється. І змінюється від того, який сезон, це весна, літо чи осінь. Змінюється від того, що ми там вмилися якимось не тим засобом, почервоніння, там, чи змінюється сам стан шкіри. І тому від того, як змінюється сам стан навіть шкіри, ми повинні змінювати навіть і препарати, які ми використовуємо. Тому за шкірою, щоб вона виглядала гарною, ми повинні слідкувати постійно. Щоб вона була гарна і здорова, ми повинні доглядати за своєю шкірою і робити ті процедури, які ви правильно сказали, що від віку залежить. Комусь це тільки комусь очищення якесь зробити, більш зараз атравматичні є очищення шкіри. Комусь догляд і масажі, комусь когось вже дратують, там з'являються статичні морщини, можна підколоти ботулотоксин, якщо у людини є таке бажання. Комусь вже це знову ж таки 40+, наприклад, або інколи там 35+ біротилізацію зробити для того, щоб прискорити процес метаболізму клітин, їх заставити працювати швидше. Тому це постійна робота за собою. А є лайтовий варіант? Ну, я так розумію, що взагалі формула, типу, мілая моя сонечко лісне, ніфіга зараз не працює, так? І доглядати за собою, ну, це як, от, ну, це не тренд, а це от зараз отче наш, так? А можна без цього? Або є, чи є якийсь лайтовий варіант, який дозволить там... Ну, з приводу шкіри Юля скаже. Ну, я, наприклад, в мене знову ж таки психологічна позиція. Я проти жертв і залежностей. От, про залежності. Я проти жертв і залежностей. Якщо тебе це напружує, кинь це на тиждень. Ну, там, ну, не вмивайся, ну, не очищуй там тоніком. Ні, ну, не роби. Без жертв. Без жертв. Тобто, да, якщо це все, можна ходити без гель-лаку. Можна просто вдома робити собі манікюр, можна робити необрізний манікюр. Зараз дуже багато варіацій природньої краси. І я насправді за природню красу. Я проти макіяжу. Проти макіяжу, тому що природня краса, вона набагато краща, ніж будь-яка нафарбована дівчина. Угу. Да. І дівчина, яка не залежить від будь-яких процедур, від б'юті-індустрії, це щаслива дівчина. Тому що в неї адекватна самооцінка, її люблять вдома, що дуже немаловажно, такою, як вона є, її сприймають такою, як вона є, і в неї екологічне оточення, яке не каже, а ти що? Ти що, не можеш собі дозволити? Да, понятно. Ні, да. Це питання дійсно внутрішньої гармонії, такої психологічної внутрішньої гармонії. Угу. Це супер. Оце я хотів, щоб нам вдалося вирулити в якусь цю сторону. От скажіть, будь ласка, ну, а є ще ж географічні і навіть ну, культурологічні якісь речі. Да? Ну, там, ми розуміємо, що бразильські дівчата колють собі в інше місце. І там, ну, тому що так, тому що це навіть не тренд, це якісь, ну, як це правильно назвати, історичні якісь речі, да? Це традиції, що оці жінки от такі з такою попою, вони, значить, більш затребувані, більш там... Серед кого? Серед чоловіків. Вот. Так от там зрозуміла, от, я ж про що й кажу, от там зрозуміла якась там ця штука. Там груди дівчата роблять для того, щоб привернути до себе першу увагу. Це взагалі, ну от є такі речі, які я не розумію, я потім історію одну розповів. От скажіть, а у нас зараз
От якісь оці тренди, які з'являються, і які там не назавжди, які назавжди, які обумовлені чимось. Ви помічаєте, що от може з'явитися от буквально на днях? Як ви кажете, трикутне обличчя, йолки-палки. Да. Я ніколи не замислювався, що у когось трикутне обличчя. Да, тому роблять загострені підборіддя. Прям під... Загострені, ось да. Такі, так. Да. Да. Хоча це може абсолютно не відповідати формі обличчя, ну, нічому. Бути да. Негармонічним абсолютно. Да. Ну, тренд на називають... попи... До речі, наші тренери вже називають це обличчя праска. Праска. Утюг. Утюг, да, такі на обличчі. Да, такі. Да. Тут. Таке. І це, ну, і воно якийсь час протримається, так? Так, звісно, воно протримується дуже довго. Тренд на попи. Тільки, якби, недавно читала про ось цю жертва в моди, да, в Китаї, коли бинтували ноги дівчатам, щоб не росла ніжка. Максимально вважалась красивою ніжка там 10 сантиметрів. І відбувалося так, що набряк від цього всієї справи йшов на попу. Попа ставала отакою більш розпухшою. І, типу, це вважалось клас. От чомусь серед чоловіків це прям ну, такий фетиш. Може через це. Ну, це ж які корсети колись були там в 18 сторіччі. Так, да, залізні, потім вони на скитову вуса, потім зі шкіри і так далі. Да. Абсолютна жертва. Скільки, по-вашому, от, ну, ви ж, певно, досліджуєте, або ну, більше знаєте, ніж я. Оскільки такі тренди тримаються там? Ну, як знаєте, джинси піраміди повернулися через 30 років, так? Ну, але вони тримаються там 2-3 роки, оці широкі, так? Потім знову вузькі, потім ще щось. А оці тренди, вони скільки? Десятиріччями? Ну, я з так одягом розумію. Якось проще. Переодягнувся та й все. Ну, тут, а тут? Це ж тіло. А тут ферменти в помощ, як то кажуть. Скільки воно буде триматися, мені важко, чесно сказати. Ну, це вже тренди. Ну, роками, мабуть, все ж таки. Ну, може так, 2-3 роки. Ну, хочеться сподіватися, що це не буде довго. Я ж так розумію, що одна справа – це бути молодшою, виглядати молодшою, просто так. Молодою, так? Так. І це ну, природнє бажання. Інше природнє бажання, інше, на мій погляд, геть неприродне бажання – це вмішатися в те, яке тебе зробив Господь Бог, і міняти щось. От колись перестане бути тренд на зміну. Ну, я ще, ну, як там, всі речі, там, психологи продовження молодості. Психологи працюють? Психологи я можу бути спокійним. Сприйняття себе, так. Да, да. Зараз в тренді сприймати себе такою, як ти є. Нарешті. Але от бачите, ну, все-таки поки що переважає індустрія. Да? Не гармонія всередині, а все-таки індустрія, оця пропозиція, оця, яка з усіх усюдів звучить. Для цього і потрібно це екологічне оточення, твій психотерапевт, твої батьки, твої кохані люди і так далі, щоб ти, принаймні, якщо ти вв'язуєшся в ці тренди от стосовно там сідниць, ну, піди їх в залі підкачай, поприсідай там декілька, там 20 разів хоча б на день, да? І вони природньо стануть круглішими, замість того, щоб робити якісь процеси, які потім будеш там півжиття розхльобувати. Змістити фокус, да? А як це можна зробити там по-іншому? А можна взагалі це не робити і бути? Головне, якби, ну, для мене, питання здоров'я. Здоров'я на першому місці. Якщо ти там хочеш підтягнути сідниці, і це буде завдяки спорту, плаванню, ще чомусь, супер, класно. Да? А то все, ну, те все перегини. Перегини, які ми маємо у своїй свідомості і підсвідомості фільтрувати. От, добре. Все зрозуміло. Начебто всі мають пристати на всі ці пропозиції. Бути там, то-то-то-том. Все от зрозуміло. Але чи є якась, у мене складається враження, що є конкретно якась спільнота, от,
людей, які, умовно кажучи, можу це собі дозволити. І вони спочатку дозволили собі оці повії, потім вони дозволили губи, потім вони ще щось подозволяли. І вони в цій своїй інформаційній бульбашці, де я можу себе зробити, бо я щось якась була не така, а зараз я буду така, як хочу. І вони ж, це ж вони потім в ваших інстаграмчиках, потім, боже, яка красотка! От ж вони все це пишуть. Ну, майстри, і вони таким чином... Майстри, звичайно. І ніхто, певно, не скаже, ой, який кошмар, да? Ну, ніхто ж не скаже, правильно? Все, всі одне одного заспокоюють, збираються. Про це ж пам'ятаєте фільм з Брюсом Уіллісом про цей еліксир вічної молодості з Меріл Стріп, коли вони вже там розпадалися на частини, але ну, не могли померти, бо вони безсмертні стають і завжди молоді. От ця спільнота, що треба, ну, де кордони, за які вже точно не можна буде зайти, як по-вашому? Чи їх не існує, Юля? Я не знаю. Це треба дійсно працювати психологом з молоддю. І мені здається, що часто це із-за невпевненості, можливо, в собі. То в мене порада до всіх. Я теж за натуральну красу. Я люблю ін'єкційну косметологію, але все ж таки працюю з віковими клієнтами. Тому і роблю все ж, заповнюю і ті вікові зміни, які повертаю жінок до того стану, коли вони, як були вони молодими і в їх розумінні гарнішими, так? Більш привабливими, так? Так. Тому в мене порада до молодих дівчаток, які там роблять собі великі губи і там щелепи, підборіддя. Просто, можливо, перегляньте своє оточення, можливо, хтось на вас впливає. Можливо, неправильно, так. Іноді батьки, іноді друзі, там кохана людина, не знаю. Різні причини, у всіх своє. Юля, просто... я не повірю, що є батьки, які доньці можуть сказати, щось у тебе якісь губи не такі вийшли. А ну, ні, давай, ні, я не за губи, а взагалі, ну, хтось нам дає впевненість в житті. Ти і говорить там людині, ну, там, своєму близькій людині, там, що в тебе все вийде, ти молодець. А хтось навпаки, там, дітей своїх, ну, є ж різні. Ми звикли, знаєте, судити по собі, так, як ми ставимося до своїх дітей. Але ж є різні люди, різні психотипи. Тому моя порада, мабуть, до дівчат молодих, перегляньте своє оточення і читайте, вчіться, тому що ніщо так в житті не дає впевненості собі, як освіта, знання. Ну, інтелект. Так. Харизма. І мозок – найсексуальніша харизма. Частина організму жінки, правильно? Це 100%. Мені здається, що краще дійсно розвивати свої знання, свій мозок. Коли людина харизматична, а в основному, якщо ми подивимося на, повернемось до акторів, да, кіно, наприклад, Кіра Найтлі, в неї криві зуби. І мала вона всіх в виду, як то кажуть. І вона еталон. Да, в неї вивернуті скули достатньо, ну таке в неї прямокутне обличчя, достатньо незвичайне. Але ми її обожнюємо, і ми не звертаємо взагалі ні на що. Там та ж Барбара Стрейсенд, да? Ну, взагалі, її да. Носик і так далі. Так ми її любимо за той носик, ми її вирізняємо із толпи. Ви розумієте, таких людей ти зразу помічаєш. Чому зараз на подіумах тенденція до гіперболізованих частин обличчя? Беруть з відтопорщеними вушками, з великими носиками, з великими очима. Нестандартних, тому що непрофесіонали індустрії краси роблять дівчат якими однаковими, аби їх не... Я от коли дивлюся, макіяж роблять і моделі підбирають, і я отак листаю, так їх не розрізняю. Мені здається, в усіх профілях одна і та ж сама дівчина. Я їх не розрізняю. Ми втрачаємо з оцим непрофесіоналізмом, да, і з цим попитом великим, ми втрачаємо свою індивідуальність. Ну, це мені теж здавалося, знаєте, якась дивна річ, що з'явитися на вечірки в однакових платтях з кимось, це кошмар, а от з однаковими губами це не кошмар. От, ну, ну в чому тут? Ну, це ж якось дивно. Берегини, не професіоналізм. 100%. Щось тут не те. Да.
І тому, коли, от, наприклад, я коли викладаю там, да, своїм студентам корекцію обличчя, я її викладаю зі скрипом. Тому що я маю це дати, бо вони мають це знати, бо скажуть, Пахілінка не навчила. Але я з оговоркою про те, що не треба коректувати нікому нічого. Треба робити, що казати, що ти прекрасна. Твій ніс прекрасний, твої скули прекрасні. Не треба до ідеалу доводити, до тих же ідеальних пропорцій Леонардо да Вінчі. Чому? Тому що ми всі тоді були однакові. А кому ви це викладаєте? Ну, з дівчаткам, які звертаються за профкурсом. Ага. Да, професіоналам. Тобто, да, ті, які потім вийдуть, будуть фарбувати дівчат. Угу. І не скажуть, що курочка моя, це тренд, давай зробимо курочка тобі маленький носик, давай тобі зараз я тут нанесу хайлайтер, тут скульптор, тут, і він зменшиться. Ми вже таким чином насаджаємо комплекс, що тобі треба це ніс. Або підкормлюємо. Клінка сідає, ну, у мене буває такі, кажуть, боже, в мене такий ніс великий, о, господі, зроби сім щось. Я кажу, в сенсі у вас великий ніс. Прекрасний ніс. Таких носів зараз мало, тому що всі поголовно роблять рінопластику нос Анджеліни Джолі, майже запавший, маленьку кирпичку цю. Що ви вирішили, що це ужасно? Я згодна. Скажіть, будь ласка, от у нас є можливість ще раз, якщо ви щось ще не доказали, сказати вашим клієнткам, сказати їх чоловікам, можливо, сказати їх оточенню, що не варто робити. От мені здається, що, ну, я так посміявся над тим, що дівчата, як викладу десь в соцмережі фоточку, то тільки дівчата набігають і одне одній роблять ці компліменти. Розумію, що цього не вистачає. Мені теж це здається, ну, десь неприроднім, але я розумію, що таким чином піднімається самооцінка, і це теж важливо. От що ми маємо робити, а не навпаки, да? Ну, ні в коєму випадку нічого не робити. Що б ви порадили? От, так, з висоти прожитих літ, да? Ілі от опит. От того, чому ми не знаємо. Перш за все, бути собою, не слідувати трендам, тому що не завжди це навіть і добре для свого здоров'я. Ну, як мінімум, часто це виглядає смішно. Тому залишайтеся собою, вчіться, вдосконалюйтеся, вчіть також психотипи людей. Тому що коли ми когось і щось не розуміємо, то це тільки від того, що ми чогось не знаємо. І, знову ж таки, повторюся, що впевненість собі дають тільки знання. Тому вчіться і не слідкуйте за трендами. І будьте собою. Але я, ну, більш ніж впевнений, що дівчина, яка зробила щось там, якусь серйозну зміну в своєму обличчі, вона була знайома, це давно було, ще коли тільки пластична хірургія починалася, у неї був великий такий з горбинкою ніс, і вона дуже мріяла його змінити. Причому вийшла заміж вона ще до того, як змінила. Її чоловік покохав і оженився на ній з тим носом, але він це сприйняв, і вона потім цю операцію таки зробила, вона потім врешті сказала, то була не я, оце я. От, ну, любіть себе такими, як я. Зараз я зроблю таку, як хочу, і потім буду любити себе така, як я. Є. І мені здається, що вона потім, ну, я не думаю, жінки, мені здається, ні про що ж не жалкують, да, про що вони зробили. Жалкують. Принаймні не скажуть. Чого? Ну, ну, є дехто, хто там плаче після операції, покажуть, блін, це тепер не, ну, це тепер не я. Є психологічний момент звикнути до себе не такою. Але насправді, якщо ось цей, знаєте, момент, що коли вона це зробить, і вона дійсно, от, ну, дійсно вона буде щаслива, вона замріяла півжиття. Якщо вона після цього залишиться якби задоволена, да, то, ну, ну, все ок. Ну, дійсно, буває, знаєте, наприклад, коли я загіалуронову кислоту в губи, коли є асиметрія. От така асиметрія, дівчата, ну, прям в обморок падають, все, ну, як, ну, я з перекошеними там губами, або одна менша, одна більша. Да, є такі бантики різні. Якщо ти дійсно від цього станеш, ну, щасливішою,
і не виникне потім ще мільйон додатків, а тут то, а тут цьо, а тут цьо. Треба розбиратися. Ну, я б порадила спочатку сходити до психотерапевта і дійсно з'ясувати причину. Мені не вистачає уваги, мені не вистачає кохання, там, ну, ще чогось. Ну, в основному це уваги, там, да, впевненості у собі. Насправді це ж уже вторинне. Правда? Прискіпуватися до своєї... Чому ми так не прискіпуємося до свого розуму? А я ще там квантову фізику не знаю. Все. Да, це причина особливо в жінках. Чоловіки ж, ну, таким, знаєте, самовдосконаленням вони в зовнішністю рідко коли займаються. Ну, ну дівчат, це ж прямо... прискіпливо. А, да, да, да. Пов'язано тому... з якимись періодами життя. Народила дитину, там, угу. О, там... Пора виходити на роботу, треба змінитися. Зачіску отак, колір волосся отак, то-то-то-то. Повністю стайл змінити, на стиль одягу змінити. І тому ж я про це і кажу, що для дівчат природньо начебто періодичні оці зміни робити в собі. Але мені здається, я ж правильно кажу, щоб роби зміни, які не є незворотніми потім. Да. Щоб не пожалкувати, а його не можна змінити. Да? Якщо це можна викачати, щось там можна якось змінити, то пластичну ну, вже ж нікуди не дінеш, правильно? Ні. У мене теж був приклад дівчинки, яка змінила ніс. Чесно, по вигляду вона мені не змінилась, ну геть. Але вона настільки стала більш впевненою. Там 300 фоток в інстаграмі, подружки, з'явився хлопець, там ще щось, ще щось, ще щось. Якісь позитивні моменти. Але мені вона по вигляду не змінилась. Але ось ця внутрішня її якась впевненість змінилась. Ну, значить, якщо на користь, то... Так, да, от дійсно, якщо це от переважає, що ти зробиш, і прям, ну, от, прям дійсно, або ти медійна особистість, да, якісь ну, корекції робити. Скажіть мені, будь ласка, напевне ж, ну, я це помічаю, чи помітили ви, що останнім часом в чоловічу сторону ваша індустрія починає рухатися в тому числі, і якщо у мене досі там у моїх дівчат, у дружини і доньки там купа всіх баночок і всього такого, у мене на поличці в ванні стоїть шампунь і це, піна для гоління, і все, ну мені більше нічого не потрібно, то зараз чоловічої косметики стає більше, ну, всього цього. Я певен, що і у вас стає, що, да. Що у вас стає і хлопців-клієнтів, певно, більше. Ну, що там казати, у нас була одна, був одна телезірка тут, яка він переїхав в Росію, який ще, ну, мені здається, що 32 чи 33 роки йому було, і він собі оці нитки якісь там в обличчя. Це, ну, чоловік. Ну, ладно, я жінкам все можу там пробачити. Що, от тут сексизм вже починається, мені здається, такий. Ух. І от він це зробив. В чому справа? Чому так? Ми змінюємося. Ну, і чому такі чоловіки, які теж цьому більше приділяють уваги, як вони можуть потім розраховувати на жіночу увагу, на що ще? От ми не тільки жінки між собою, да, стають схожими, а ще й чоловіки, там, ну, коли він на догляд за собою там, витрачає на день стільки, скільки я на місяць, ну це ж капець, мені здається, чи ні? Чи це ви... все гендерна рівність. А, гендерна. А що ви хотіли? Юля, є клієнти чоловіки? Якщо чесно, в мене все ж таки жінки. В більшості своїх чоловіків в мене майже немає. Тому, а чоловіків, мені здається, все ж таки проводять жінки. Жінки. Що ж ти у мене такий неухожений? Да, ну пошли. А то... Ну, мені здається, це все випливає дійсно з гендерної рівності. З оверсайзу, який з'явився. Да? В... Це все такий, знаєте, ланцюжок. Все одне. Воно йде одне за одним. Модний оверсайз змінюється грань між чоловічим і жіночим. Все унісекс. Ну, от, ну наприклад, да, я колись зайшла за кордоном в магазин, думаю, блін, класна леопардова кофточка, а дивлюся, я в чоловічому якби стою. Я щось не очікувала, це леопардова, побачити в чоловічому. І коли стирається грань, вона ж починається стиратися з чогось такого елементарного. І зараз, да, стирається грань, ну а чому чоловік не може зробити собі ботокс, якщо жінка може це зробити? Чому жінка не може сісти за вантажівку? Може сісти за вантажівку, може бути снайпером. Жінка може все, як і чоловік може все. Рівноправне партнерство, тому... Це логічно. Повинен бути свій препарат.
І якщо він введений в ту зону і в той шар, що потрібно, то все буде добре. І в кількості, в тій кількості нормальний, не без перебільшення. А я от бачила, знаєте, з часом одна скола тут, а одна скола отут. Що це відбувається? Ну, тобто, зараз зробила дівчина філери. Все було класно, але з часом, значить, оце і краса вимагає жертв. І так? Що це? Що це? Ну, скоріш за все, був введений препарат або не в ті точки, або препарат був введений більш поверхнево. Тобто, з однієї сторони, препарат поклали так, як треба, в той шар, куди треба, там глибоко на кістку. З іншої сторони, там, де трошки сповзло, так сказати, то це... От ви розумієте, що те, що ви навіть розказуєте, це мені страшно це слухати. А дівчата йдуть і кажуть, а ну вжарте мені оце отут. Від ботоксу там дам, якщо неправильний вкол, може перекосити. Неправильний вкол, давайте всіх заспокоїмо, це можна відкоригувати. Як ботокс теж препарат вкалується? Дивіться, зараз оце така тема пішла, що ботулотоксин тримається, ну, тобто м'язи відновлюються після ботулотоксину дуже швидко, там через місяці. По-перше, це дуже... Жаліється дуже багато. Дуже, ну... Все ж таки, я досліджувала цю тему останнім часом. У мене були теж випадки, коли м'язи швидко відновлювалися. І відвідала всі там семінари, які були, і зробила висновки, що все ж таки компанії-виробники останнім часом стали робити таку формулу, щоб м'язи відновлювалися швидше. Для чого? Ну, по-перше, для того, що раніше, коли були інші формули, все це трималося, наприклад, м'яз відновився на протязі року. Але проблема в тому, що і раніше, там, років 30 назад, ще не так дуже добре знали, як і куди колоти, могли отримати там якісь небажані явища. А потім... І якщо ми отримуємо в такому випадку небажані явища, то відновлюється м'яз на протязі року, ну, представте, людина там... Рік ходить. Перекошена. Да, таке це собі, небажані правда? Явища, це перекошена. Таке собі. Зараз швидко. Так, швидко. Десь в інструкціях 12-24 тижні, мені здається. Коротше, 3-4 А це не, для того, щоб наступного разу швидше прийшли? Ахаха, чекала цього. Можливо, і за цього також. Можливо, але все ж таки... Ну, індустрія вимагає того, щоб потік клієнтів. Але ж нам, спеціалістам, головне те, щоб, ну, не дай Бог, ну, в принципі, вже зараз всі знають, як колоти. І таких випадків, як там раніше було, вже немає. Але ж спокійніше, коли м'яз відновиться швидше, правильно? А чоловіки беруться за голову, хто це фінансує. То було раз на рік відніс гроші, а тепер все, щомісяця, півтора, два. Ну, але тому... від ботулотоксина немає ускладнень. Тобто м'язи відновлюються. Якщо там десь... Ой, навіть не хочеться говорити, я боюся за вашу... За мою психіку. Та, психіку, так. Я тоді... Пощадіть. Ні, якщо це важливо, давайте краще когось налякаємо. Ну, серйозно, я би когось налякав. Я хотіла сказати, що від ботулотоксина все відновлюється. Тобто у нас організм такий, що... Все відновлює, слава Богу. Так, до того стану, який був, тобто ускладнень немає. Немає такого, що ми вкололи, і все, там щось десь опустилося, і це навіки. Ні, слава Богу, все відновлюється. Це зворотній процес. Ну, тому що ми чому про це говоримо? Тому що є ж і ті спеціалісти, які тільки починають працювати, а на початку роботи є свої певні там якісь помилки. Буває все. Але це відновлюється. Заспокоїмо людей. Не ходіть до практикантів, да? Ні, насправді, наприклад, в мене складна міміка. Складна дуже. І навіть
ну, якби про професіонали. Брови? Бувало таке, що да, в мене просто падають повіки. Да. Падають повіки, і, наприклад, з от таких піднятих, да, в мене все, отаке навісання. Але це, ну, там треба враховувати, але врахувати все неможливо. Тому класно, що воно, знаєте, пройшло за місяцок. Да. Да. Але, ну, тут таке, що... в мене от і виникло питання, чи робити це взагалі, тому що, ну дійсно, майже рідко трапляються люди зі складною мімікою. То мені прямо от... Масажики на тейпування. Наша альтернативка, наше все. Хотіла сказати про те, що дійсно у всіх дуже-дуже різне обличчя. Анатомія одна, але ми всі дуже різні. Фронталіс – це фронтальний м'яз. У когось він короткий, так, в когось він дуже широкий, довгий. І тому... І це питання не майстра, це питання реально моє, моїх м'язів, моя особливість така. Так. Але, знову ж таки, коли опускається на 2-3 тижні, потім відновлюється, так? Так. Ну, що сказати, багато страшного я почув. Я розумію, що... Ну, жінок не спинити, вони все одно будуть за свою красу воювати. Не завжди вони будуть звертати увагу на наші чоловічі там погляди на це, тому що у них в жіночому світі є своє ставлення. Якби сексистки не звучали всі ці мої речі, тому що, ну, як оці нігті, мені сказали, що вони стілети називаються. От мені не зрозуміло взагалі, хто це придумав. Жодного чоловіка я не зустрів, якому це сподобалося, але, напевно, в якомусь там жіночому середовищі. Що це клас, так от. Ви знаєте, треба тут розглянути з точки зору теж внутрішнього, да? Ну, де ми в природі такі кіхті бачимо? У хижаків. Да? І якщо внутрішнє є, я хочу відсторонитися від цього світу, я хочу бути яскравою, але, от знаєте, є така внутрішня якась, чи агресія, чи вибудова захисту. От чоловік підійде до отаких стілетів. Питання, да? Все це глибше. Захист. Як я каже розумію. Наш улюблений режисер, це все глибше. Я всім бажаю, а тим більше вам, щоб ви були задоволені собою. Краси, вічної молодості вам. І дякую, що прийшли. Дякуємо, що запросили. Це Мурований Лів. До наступної зустрічі. Пока.